Добрий вечір. Ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград». Я Дмитро Кобець. Є питання, які не залишають байдужою будь-яку дорослу та прогресивну людину. Питання мови, тим більше питання мови в Україні – одне з таких. Редакція ток-шоу «Ми», готуючись до ефіру, вирішила запросити до студії не політиків цього разу, а представників творчої інтелігенції. Людей, які формують чи то пак мають формувати культурне і мовне середовище в країні. На початку давайте подивимось інформаційний сюжет. Я сподіваюся, що саме він і задасть тон нашій сьогоднішній програмі. Липня цього року Верховна Рада України прийняла закон про основи державної мовної політики. Законопроект Колесніченка-Ківалова передбачає функціонування паралельно з державною мовою регіональних мов або мов національних меншин, за умови, що на певній території проживає не менше 10% носіїв певної мови. Нібито нічого поганого в законопроекті немає, і подібне рішення гарантує рівні права всім громадянам України. Проте одразу після голосування за скандальний закон прокотилася хвиля мітингів та прозвучала низка заяв від опозиційно налаштованих сил про те, що закон фактично надає російській мові статус другої державної і є небезпечним для української нації. В реальності це не завадило окремим містам та містечкам України на сесіях міських рад надати російській статусу регіональної. Зреагувала на прийняття мовного закону і Кіровоградщина. 23 липня Знам'янка надала російський регіональний статус, а 5 вересня в Новомиргороді депутати міської ради проголосували про те, що на їхній території не діятиме законопроект і єдиною законною мовою була і є українська. Реакція української інтелігенції вилилась у створення Комітету захисту української мови. Представники об'єднання наголошують, що вони виступають не проти російської мови, а проти русифікації та деукраїнізації України. Рятувати державу збираються письменники, науковці, журналісти, музиканти та опозиційні політики. Лунають гасла, що без мови немає нації, мову вбивають тощо. Політики, власне, виконали одну з тих обіцянок, з якими йшли до влади, а інтелігенція, яка б і мала займатися збереженням мови, також розбилася на різні табори. Кіровоградська інтелігенція яскраво демонструє загальну національну тенденцію. Будучи тим прошарком суспільства, який завжди був і мусить бути рушійною силою національної самобутності, свідомості і навіть совісті, в мовному питанні влаштовує такі собі міжусобні розбірки та внутрішні перепалки. Гучних, а головне дієвих заяв чи акцій ми не спостерігаємо. Тож, поки гуманітарна еліта спить, політики завжди прийматимуть рішення за неї. Отже, ми і мова – тема сьогоднішньої програми. Працюємо в прямому ефірі. Маємо телефони 24-02-53-22-84-18, якщо нічого не плутаю, здається, ні. Можете телефонувати. Спробуємо вислухати і вас, або вислухати ваше питання. Маємо сторінку у Facebook. Ми теж крокуємо в ногу із часом. Будь ласка, заходьте в інтернет і залишайте там свої відгуки. Про мову. Як я вже сказав на початку, ми говоримо сьогодні без політиків, але із творчою інтелігенцією. Світлана Ковтів, професор, завідувачка кафедрою української мови Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка. Вітаю вас. Світлана Урел, голова обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта». Добрий вечір. Анатолій Юрченко, голова правління обласної організації Конгресу літераторів України. Добрий вечір. Віктор Громовий, експерт з питань освітньої. Я додам від себе ще й мовної політики. Не буде помилкою. Дякую. Добре. Борис Круганський, публіцист, письменник наш місцевий, кіровоградський. Добрий вечір вам. Ну і Геннадій Рибченков, заступник головного редактора тижневика «Україна Центр». Говоримо сьогодні без політиків, як я сказав на початку. Як на мене, абсолютно конкретні претензії вам, шановна інтелігенція. Я не хотів би кидатися фразами на кшталт «проспали Україну», але здається, що проспали мову. Хоча і тут, можливо, не так все категорично. Світлана. Я б не сказала, що хтось щось проспав. Ну, функція, інтелігенція – це звичайні люди, і вони живуть, як і всі люди. І пред'являти до них претензії, що вони повинні
і не знаю, щось берегти чи щось таке, мабуть, не дуже доречно. Люди всі працюють кожен у своїй сфері і як може реалізовує, так би мовити, себе. Але я б не ставила так категорично питання, що у нас вже катастрофа з українською мовою у зв'язку з прийняттям закону відомого Колісниченка-Ківалова. Я завжди, коли заходить про це мова, навожу приклад, що ще, мабуть, знаєте, Іларіон. Є в нас такий, чи був такий професор у нашій українській історії, який написав, пані Світлана мені допоможе, історію української мови, невеличка книжечка така, Огієнко, Іван Огієнко. Огієнко взагалі вивчав не тільки та маленька книжечка, звичайно, а він дуже багато досконало вивчив всі правописні системи, які були протягом існування української мови, і зробив свої висновки. І у одній з тих книг він наводить такий приклад, що ще в 1827 чи 29 році говорилося про те, що української мови вже не існує, вже про неї нічого говорити, це якесь наречення там чи щось таке, яке нікому не потрібне, і воно вже віджило себе. Але ми бачимо, що пройшли вже з того часу багато часу, українська мова живе. І я думаю, що так само буде вона й далі жити. І справа не в тому, що є там загроза тільки мові, чи вона помре, а в тому, що цей закон, він розбиває суспільство. Оце, мені здається, найбільша небезпека цього закону. Мова існуватиме чи виживе незалежно від закону Ківалова-Колісниченка. Я правильно вас розумію? Безперечно. Я взагалі хотів би сказати, що докір в бік інтелігенції, може, не дуже доречний, бо ми з гумором маємо ставитись до всього того, що в передвиборчий період відбувається. І цей закон всього-навсього елемент політтехнології. Політтехнології, я б не сказав, що дуже оригінальний, бо старий спосіб розділяй і владарюй, і мобілізація електорату відбувається в тому числі завдяки цьому закону, а якихось практичних наслідків я не думаю, що він буде мати. Мені б дуже хотілося єдине, що політики іншу технологію застосовували, об'єднує веди за собою. То якщо б вони хотіли об'єднувати і вести за собою, вони б шукали в питаннях мови чи освіти, всіх тих питаннях, які гуманітарну сферу представляють, вони б шукали консенсус. Вони б запрошували представників, в тому числі творчої інтелігенції, які розуміються. Бо питання мови, вони занадто складні, щоб доручати їх взагалі політикам. А те, що вони зробили, це елементарна політтехнологія, про цей закон після виборів мало хто згадає. Мені чомусь здається, що якби ми цю програму робили одразу після голосування, у вас би була інша риторика. Ні, не була б. Я абсолютно спокійно. А як доказ моїх слів, ось той самий комітет захисту української мови. Це для чого? Ви тоді повелися на ті правила гри, які вам запропонували. Я скажу одну річ, що тим людям, які створюють комітети захисту української мови, ходять на мітинги, я б порадив інше. Іти волонтерами в дитячі садочки, в тому числі в Києві, де діти не знають української мови, бо російськомовні батьки. Організовувати гімназії, так як я це зробив 20 років тому, і в моєму навчальному закладі українська мова стала модною, престижною. Писати твори, які купуватимуть на львівському ярмарку чи на поличках Кіровограда. Знімати фільми. Оце захист мови, а мітинг він мало що дасть для реалій мовної ситуації в Кіровограді чи в інших містах. Та в мене друге трошки. Тут мене зацепила інтелігенція це у цьому відношенні. Ну, я слово інтелігенція можу вам із своєї ж книжки, як я писав, і що це воно таке. Але це немає. Перше, чого в нас така інтелігенція? Інтелігенція, яку виховав колонізатор, є головним ворогом свого народу. Але ж величезна кількість інтелігенції вихована була радянською владою при радянській. Це не я сказав, це сказав Джава Харлав Нерв. За інтелігенцію. Далі. Тут мова потім. Далі за інтелігенцію. У кожній нації є мислячий передовий прошарок суспільства. Це інтелігенція, правильно? Саме слово походить від латинського інтелігенція, так, значить, розуміючий, думаючий, розумний. Це сама передовий прошарок нашого населення. Вони роблять що? Тобто це суспільна верства людей, яка займається переважно складною творчою працею, розвитком і розповсюдженням культури.
самі. Так як вам здається, на сьогодні інтелігенція, тобто ну, та, яка є, яку маємо ми, і ви в тому числі, ви ж інтелігенція, вона свою роль виконує? Ні, не виконує. Так не от виконує. До чого я веду? Справа в тому, що інтелігенція за Луначарським, це був нарком просвіти перший, такий серйозний чоловік, грамотна людина, дворянин, дворянського роду. Він сказав, інтелігент в третьому поколінні. Тобто мій дід би був вчителем, моя мати вчитель, тоді б я був. А хто ми? Всі ми, наші батьки з села. Якою була б роль чи позиція мала бути інтелігенції в даному випадку кіровоградської? Після ось закону про регіональні мови. Тому що позиції як такої, ну, на жаль, не існує. Кіровоградська інтелігенція повинна робити те, що сказав Громовий. Ділом. Я ж знову до себе вертаюся. Я не інтелігент, я різночинець, як би казати, по Російській імперії. Я в торгівлі працював, я не інтелігент. Мати з села, в селі, я в селі народився. Який інтелігент? А зараз хто в нас? Всі інтелігенти? Так от, ну все, далі ми. Я що зробив? Я зробив, допустимо, дві книжечки зробив, написав, два відеофільми зробив про свою батьківщину. Новгород-Сіверський, Сіверщина. Оце, от якби кожен на своєму місці таке робив щось, і пан Громовий сказав, що їм треба йти у садочки, треба вчити діточок у тих. Анатолій Петрович, ну вам то взагалі, вибачте, вам то взагалі нікуди йти не треба. Ну, ми тут говоримо про українську, у вас, здається, інша місія. Попри те, що ви теж інтелігент. Ну, в тлі усього закону. Я считаю, что этот закон ничего плохого не сделал. Меня, наоборот, удивляют вот те массовые акции протеста. Не закон их вызвал, на мой взгляд. Значит, их вызвали политики, которым опять надо поделить Украину на западную и на восточную. А Украина говорит на двух языках. Так це ж погано, это нормально. Это что он сделал? Поділивши знову на дві частини. Оце так, те і те ні, погане, яке він зробив. Що, і других наслідків ще багато. Одно із них, Верховна Рада ще більше стала неуважаемою в народі. Ще на низько процентів. Усугубило. К вищому, да, це усугубило. К вищому законодавчому органу країни стало ще менше довіри. Вот це вже зло, цього нелепого закону. І для російської мови нічого не зробив, бо, на мій погляд, в Україні гинуть і українська, і російська мова, і українська, і російська культура. І справді інтелігенція не виконує повноцінну ту роль. Бо якщо б, наприклад, та інтелігенція, яка в сфері освіти працює, 21 рік виконувала ту роль, то питання мови на 21-му році незалежності не стояло взагалі. Якщо б та інтелігенція, яка в сфері культури і україномовна, і російськомовна, виконувала повноцінно свої функції, ми б не говорили про ці речі, ми говорили про те, як вивчити ще й англійську мову, а не про те, як не вчити частині населення українську. А закон дає право тепер не вчити частині населення українську мову. А про інше треба думати, якщо ми думаємо про Європу і таке інше. Вы знаете, я хочу добавить два слова. Меня вот что удивило. Значит, когда женщинам подняли пенсионный возраст на 5 лет, а стаж, по-моему, даже больше, чем на 5 лет, так, никаких акций протеста по Украине не было. Я, как журналист и публицист, свою точку зрения высказал. Я опубликовал статью в газете 2000, у нее там был сумасшедший рейтинг, множество просмотров и так далее. Но на улице вот это вот все не вылилось. Как только, значит, появился закон о языке, тут же, значит, голодовки, массовые акции протеста и так далее. А мне кажется, что экономика – это не менее важная вещь, чем язык, на котором мы говорим. Так кто спекулює на законе? Ті, хто за, ті, хто проти, чи обидва табори грають нечесно. Спекулює. Людина навіть не розуміє, чого ми, люди україномовні, за українську мову, він не розуміє цього. Ну, дубль, а зараз... Мовне питання більш емоційне, ніж економіка. Воно викликає таку реакцію. Воно страшніше. Я 18 лет зарабатываю себе жизнь тем, что русские слова составляют русские предложения, и мне за это платят деньги. Я работал в двух газетах, в трех телерадиокомпаниях.
Ну, хоть бы один случай был какого-то микроскопического ущемления моего права писать по-русски или снимать по-русски не было. Вот просто не было. Ну, никто же вам не заважал. Никогда, нигде. Ніхто не казав, що, що ви робите? Да. Я українську мову опанував. Може, не так, там вона в мене перфектна та досконала, тому я висловлюю свою рідну російську мову. Я росіян за походженням. І я навіть не народився не в Україні. Я перші роки життя в російськомовному середовищі. Все, я мислю по-російськи. Ну, що ж, можу робити з собою. Але я вивчив українську, бо це моя земля, я громадянин України, я її поважаю. Я так розумію, що питання до пана Анатолія Юрченка б не було, якби він володів би українською, так? Може так. Я володію українським язиком, але це пасивне володіння. Я розумію беглу розговорну річ. Ну, у мене скільки років журналістики, ви прекрасно знаєте. І мої собеседники говорили по-українськи. І ніхто ніколи не сказав, ти переврав там слово, букву, інтонацію і так далі. У мене пасивне володіння. Дима, да, я уроженець Росії. Мой родной язык русский. Вот так же, как Геннадий сейчас сказал. Я, если надо, я напишу и по-українськи. Я переводил себя на украинский язык сам. Уявимо, що закон ще не ухвалили. Ну, відповідний закон. Ваша думка, от ви б що сьогодні порадили Ківалову і Колесніченко? Не ухвалювати його взагалі можливо? Ну так закон уже прийнят. Закон уже действует, уже принимается на местах. Справа в тому, що, Діма, от ви почали про інтелігенцію. Інтелігенція, власне, повинна формувати те середовище, як сказав і пан Віктор, і в садочках, і в школах, і в інформаційному просторі. Але біда в тому, що оці політики, про які ми говоримо, вони не дослухаються. Ми тут хоч на вуха станемо, розумієте, на голову. Вони не дослухаються до того, що говорить інтелігенція. Їм це байдуже, вони і роблять свою політичну технологію. І біда, я ж наголошую, в тому, що цей закон роз'єднує, розумієте, цих людей в Україні, замість того, щоб об'єднувати. Подивіться на європейські країни. Вони на початку ще свого, після того, як звільнилися від комуністичного тоталітаризму, вони це питання вирішили, як то кажуть, за півгодини. Суспільним консенсусом. Все було зрозуміло. Польща, польська мова, всі інші, будь ласка, розвиваємось, робимо, виховуємо все, видаємо, якщо потрібно, літературу. Вибачте, якась одновекторність є в тих країнах, які ви назвали. І вони йдуть і розвиваються, і економіку розвивають, і пенсійними проблемами в них простіше, я думаю. У нас не було ніколи одновекторності тільки тому, що є Анатолій Петрович, розумієте? Ми його не можемо не враховувати. Тому що є російськомовний. Так, я ось про це думав. Якщо я заперечую. І в чому ужас, тоді ви мені скажете? Я не згоден з вами, що закон вже діє. Вас хтось давить за російську мову? Абсолютно. У мене питання. Можна? Ну, давайте я доскажу тоді вже. Можна? Ладно. Можна, так? Да? Можна. Ну, це вже нарешті схоже на збори творчої інтелігенції. Будь ласка. Ні, я просто хочу закінчити мисль. Нормально. В начале 90-х вопрос о языке стояв не менее остро, чем сегодня. Не менее остро. Тогда вот на той волне, что Украина обрела независимость, уже казалось, все должны заговорить по-украински и так далее. Где-то в 92-м году я был во Львове. Вот у меня было ощущение, когда я начинал говорить по-русски, что вот от меня люди как-то вот готовы шарахнуться. Ну ничего, нормально. Начинали друг друга понимать, начинали как туда пройти, как сюда пройти. Нормально. Значит, пару лет назад я опять был во Львове. Вы знаете, Львов успокоился. С львовянами, которые говорят по-украински, можно спокойно говорить по-русски. Они спокойно отвечают, они никуда не шарахаются, потому что люди поняли. Вопрос-то не в языке. Вопрос не в том, на каком языке ты говоришь. Вопрос в экономике. Как нам здесь всем живется? И русскоязычным, и украиноязычным. Яка мова гине? Дайте мені відповідь як науковець, на вашу точку зору, на вашу думку. Ну, чи ніяка не гине? Як ви на це все дивитесь, на всі ці закони, на двомовність, якщо хочете? І господар програми, і гості дадуть мені слово сказати, бо я не звикла, чесно кажучи, перебивати. І тому, якщо ви дасте, я висловлю свою думку з цього приводу. Я принесла газету «Народне слово», в якій за 5.12.2002 року, скоро будемо святкувати 10-річний ювілей, була моя стаття, яка називалася «Раби підніжки, грязь Москви». Ця в деяких місцях стаття дуже жорстка. Хто схоче, я от студентам пропонувала, вони переглядали. Знаєте, що дуже печально? Пройшло 10 років.
можна передрукувати цю статтю, нічого не змінилося. Навіть набагато сталося все печальніше. Тут я наводжу приклади того самого Івана Франка. І там я писала про те, що все вимірюється ковбасометрами. І Франко писав, що не можна любити рідну мову як ковбасу, як корови, як воли, а її проблемами треба жити, і її відвічне страждання повинно боліти кожному. Я теж цю статтю, до речі, тут і в преамбулі рекомендувала прочитати і членам міської ради, і депутатам районних рад кіровоградських, бо ці питання тоді стояли гостро, тоді починалася отака русифікація міст, хоч вони давно вже були зрусифіковані. Стосовно цієї проблеми, якщо коротко сказати, цей закон про мови, який ми обговорюємо, він не новий. Це перелицьований той самий закон про мови трьох авторів, там, де я автором Симоненко був, там деякі тільки частини помінялися. Більше того, навіть в самому тексті, я теж його принесла з інтернету, передрукувала. Ірина Фаріон підрахувала, вам усім відома мовознавець і політик, там більше 60 граматичних стилістичних помилок навіть в цьому самому законі. Далі, брати Капранові ще в 2010 році пропонували вихід із ситуації. Який же створити в Україні закон про мови, який би влаштував усіх? І вони сказали, вони люди такі з гумором, сарказмом інколи, але вони дуже правильні речі говорять. Ми укинули зором карту, і де ж на карті світу є країна, яка була багатонаціональною, і де б не стояло гостромовне питання. І ми знайшли, кажуть, нашого північного сусіда. Вони взяли закон про російську мову, про мови у Росії, переклали його українською, замінили слова «Росія» Україною, російська – українська. Прекрасний закон. В мене теж він є віддрукований, можете в інтернеті, все доступно. Це публікувалося за 2010 рік. Але яку ми маємо ситуацію на сьогодні. Розумієте, є багато таких проблем, в яких кожен вважає себе фахівцем. Проблема мови – одна з таких. Наприклад, як я поставлю таке риторичне питання. Переважна більшість громадян України свої заощадження в якій валюті зберігають? Ясно скажуть, долар переважно. То чому б нам, як долар ходить паралельно з гривнею в усіх стосунках, чому ж нам не зробити долар другою національною валютою, якщо в нас він і так ходить? Риторика то, зрозуміла. А ні, я не думаю, закінчила думку, дайте мені закінчити. Розумієте, у нас просто час такі програми, що ми не можемо говорити довго. Я довго чекала, я переслухала всіх і вас в тому числі. Скажете. Ні, я хочу закінчити все-таки свою думку. Долар не вводять як другу національну валюту тільки з тієї причини, що в цій сфері є фахівці. А в сфері культури, мови, ну, яке притомне слово таке вибрати? Ну, непрофесіонали – це найпритомніше, яке я можу зараз підібрати, бо на шпальтах газет зовсім інакше. І ще я хочу одне речення сказати. У нас просто на ти виглядаєш питання... на зв'язку, і ми хочемо його почути. Ну, добре, почути. Тоді, якщо дасте... Давайте послухаємо знову. Телефонний дзвінок. Алло? Три секунди. Непосредственно. Я вот житель Кировограда. Значит, живу здесь уже долгое время, но так получалось, что я жил в России тоже долгое время. И там никогда не стоял вопрос о национальности. Хотя на Дальнем Востоке проживает 75% украинцев. Там разговаривают на любом языке, но все друг друга понимают. Почему так становится вопрос именно и почему закрыли российские классы? У нас в Кировограде. Ага, ага. Это очень серьезный вопрос, потому что здесь проживает очень много людей, которые хотелось бы, и я заканчивал тоже русскую школу, номер 34, которые были прекрасные преподаватели, и тот же ректор, который, ну, уже его нету с нами, это Виталий Завина, это мой одноклассник. Он очень порядочный человек и тоже учился в русскоязычной школе. Ясно, многие, но це аргумент на користь, я так розумію, поняли, Анатолія да? Петровича. Да, ви поняли, о чому я хочу так, сказати. Так, абсолютно. Ну от просто ми не маємо можливості довго говорити, просто от один аргумент.
Я не розумію, як можна поєднати закриття російськомовних класів з законом про регіональні мови. Тим не менше, це аргумент. От закривають у нас російські класи, так? Ні, розумієте, в чому тут проблема? Питання поставлене правильно, тому що цей закон, насправді, він не захищає російську мову. Він розширює функціонування російської за рахунок державної поки що за Конституцією української. Питання правильно поставлене, бо ті люди, які його інспірували, вони самі не володіють ні російською літературною, ні українською літературною. От ті організації, які піднімають голос, що російська мова повинна існувати в Україні, ніхто ж не забороняє. Мова невинна. Коцюбинський писав «Коні невинні» у своїй відомій новелі. Вони повинні працювати. Відкривайте, будь ласка, класи. Навчайте літературної російської мови. Прищеплюйте смак до цієї мови, але не ставте її як розмінну карту в політичній боротьбі. Бо цей закон на сьогодні – це димова завіса для електорату. Дякую. Класи, як приклад просто. Що можна сказати? Наприклад, 6-та школа в центрі Кіровограда. Її залишали як школу з російською мовою викладання. Я прошу шановному слухачеві чи глядачеві одне єдине пояснити, що російських шкіл в Україні бути не може. Як українських не може бути в Росії. Можуть бути школи з російською мовою викладання у нас, чи там можуть бути школи, бо там мільйон людей рідною українською громадян Росії визнає, з українською мовою, але то будуть російські школи. Так от, 6-та школа в центрі міста, її статус спочатку, і вона була задекларована як школа з російською мовою викладання. Але чому там з'явилися досить багато українських класів, вони просто не могли набрати ці класи. І оцей російські перелом... не могли. З російською мовою викладання. Цей перелом в Кіровограді все ж таки відбувся. І він почався там на початку 90-х років. То це відбувся абсолютно природній процес, бо немає бажаючих. Навіть не етнічні українці, а українці за походженням вірмени чи азербайджанці, вони не хочуть вчитися в класах з російською мовою викладання, бо вони ідентифікують себе як українці. І це абсолютно природній процес. Да, я закінчував 6-ту школу російськомовну, одна моя рідна. У мене двоє дітей, вони російськомовні, теж так вийшло. Але старший у мене сознательно вчився і буде вчитися тільки в українському класі. На наступний рік молодший піде тільки в український клас. Пусть знає два язика, це багатше становиться. Ну, таким макаром, вибачте... Мені таке цікаве, Дімочка. Перспективи для російської як другої, або другої державної чи регіональної, ну, я фактично не бачу. Одне можна? Зараз, ми прокоментуємо. Це ж по цьому. Ну, хотілося б від людини, яка захищає цю точку зору. Там така була ціна. Діло в тому, що я і скажу із реальності. Від Кіровоград – це практично двоязичний міст. Суржикомовний. Это... Не надо. Я говорю на чистом русском языке. Один. На каком суржике? Ну, Геннадий, Геннадий Рыбченков говорит на чистом русском языке. Вот, пожалуйста, из нас шестерых уже двое говорят на чистом русском языке. Без акцента, без... Из семерых. Хорошо, из семерых. Вот. Ну, я просто исхожу... Я исхожу из реальности. Вот сегодня это есть. Завтра... Поменяется. Завтра, завтра. Я не исключаю, русский язык на Украине может отмереть, умереть и так далее. Это будет вполне логичный процесс. При каких условиях? Значит, прежде всего, если в Украине будет прекрасное образование, которое дается на украинском языке, на уровне европейского, желательно даже выше европейского, это будет престижно. Учиться в українських вузах, учиться на такі приклади, українському. А ви знаєте, золоті слова від вас, вибачте, що я так коментую ваші слова. Коли буде престижно? Так, шановні, знову ж таки повертаємось до вас. А скажіть, а в Польщі що? Не престижно, якісь шукають престиж, розумієте, щоб говорити рідною мовою? Не так ситуація стоїть. Тут питання ширше. Ну, коли починалася українізація, да. Зрозуміло, що Кіровоград завжди називали червоним поясом України. Тут надзвичайно проблемно такі питання розв'язувалися.
то я в свій час піднімала їх і на міськвиконкомі, і на облвиконкомі, але мені завжди казали закон, закон, закон. Якщо це Україна, це наша держава, і, наприклад, влітку Центр Разумкова проводив чергове дослідження, 45% громадян висловилися за те, що єдина повинна бути українська державна мова. І 25% висловилися за те, що російська мова, але, знову ж таки, як регіональна, тільки на певних територіях. Знову ж таки, розумієте, оцим законом новим навіть політики самі не розуміють, якого джина вони випускають із пляшки. Тому що вони думають про російську, тому що їм платять із тієї далекої північної країни, і вони ці гроші просто відробляють. Але вони не думають про те, що сьогодні емісари у Чернівецькій області працюють над тим, що молдавське населення, яке там існує, і є цілі молдавські села, і, до речі, одне село проголосило, що їхня мова друга регіональна молдавська, але вони ще не визначилися, чи вони насправді молдавани, чи вони будуть себе ідентифікувати як угорці. То угорські емісари працюють над тим, що черговий перепис населення, ці всі люди записали себе угорцями. Можемо втратити територію, тоді, так, фактично? Так, ви розумієте, це почнеться парад суверенітетів. Захищати треба ті мови, треба які не мають своїх територій. Треба думати зразу політикам і прорахувати мають на кілька кроків вперед. Кримсько-татарська, караїмська, гагаузька. Чому крик притормозив ведення? Звичайно. Бо постало питання кримсько-татарського. Це означає, що три мови повинні знати. А що, знам'янка у нас поспішила, як ви вважаєте? Всі чиновники повинні знати кримсько-татарську, українську, російську в діловому спілкуванні. Все, вони не хочуть. Дівчинка. Цей закон не для мене, не для моїх дітей, які вільно кількома мовами володіють. Це закон для тих людей, які навіть вони не російську мову захищають. На сьогодні це закон для тих, хто відпрацьовує чужі гроші. Дімечко, мене по Юрченку. Значить, ви чули, які цікаві слова сказав пан Юрченко? Каже, я як собака. Розумію, а не... Я в Верховній Раді це чув одного. Я кажу, як собака, розумію? Він так не сказав. Ну як це так сказав? Він говорив о пасивному владінні язиком. Да, Анатолій Петрович, давайте я, ви просили конкретне питання, я його вам зараз спробую такий задати. Які плюси і мінуси від введення цього закону, ухвалення цього закону, ви бачите? В чому плюс для російської? Я бачу... Від юридичного погляду без один, навики. Один момент, що... Там навіть самі вже автори і ті, хто їх підтримували, дякую, про це говорять. Дякую. Я бачу один момент, що ті чиновники, які не знали закону, ну, скажімо, в Кіровоградській міській раді, закону української мови, вони тепер його і не знатимуть. Тому що у нас кажуть, регіональні мови. Ну, правда, у нас ще не ухвалили. Да, шатало, а знам'янка точно. Справа в тому, що тут ще плюси один, і мінус. Один нюанс. Да не вижу я ніяких, немає нічого, так? Не вижу я ніяких ні плюсів, ні мінусів. Ви розумієте? Так для чого тоді було? А чого російську, а чого не англійську? Ви світ... Ну не я же приймав цей закон. Для того, щоб запрацював цей закон, потрібні величезні гроші з місцевих бюджетів. В сьогоднішній економічній ситуації ні в Запоріжжі, ні в Дніпропетровську, ні в Луганську, ні в Донецьку таких грошей немає. Це дуже дороге задоволення робити колосальний. Він не працюватиме і він не працює. Це суто передвиборчий трюк. Він прийнятий. Все. Крапка. Людей... Про нього можна забути, але тим це не менше, значить... Я теоретичне питання задам. Які плюси і мінуси ви вбачаєте від ухвалення цього закону? Я не бачу жодного плюса в законі, який роз'єднує суспільство, він і в законі, який провокує конфлікти. Жодного плюса я не бачу ні для російської, ні для української, ні навіть для гагаузької, ні для кримсько-татарської. Він віддаляє нас від консенсусу, він віддаляє нас від цивілізованих європейських підходів. А ви тим не менше підсвідомо думаєте, що із, ну, Анатолій Петрович, із російськомовними, із, ну не діаспора ж ви в кінці кінців, тобто із людьми, які є носіями російської мови, у вас може бути консенсус? Що значить може? Що значить? Я вважаю, що все ж таки це отакі ортодоксальні дві позиції. Маємо вибрати щось одне. Дефініція поняття російськомовні. Я в гімназії проводив тижні національних культур. Єврейської, німецької, польської, російської. Коли був тиждень російської культури, в українську гімназію я запрошував представників російської інтелігенції і проводьте, несіть слово Пушкіна. І ми проводили дебати на тему захисту прав російськомовних. Я просив цих людей дати визначення, дефініцію, хто такі російськомовні.
Якщо це визначення ті люди, які володіють російською мовою, то їх в Україні 95%. То їх захищати від тих 5%, які не володіють, це смішно. Зрештою, вони самі дійшли до того, що російськомовні люди в Україні, кого треба захищати? Це ті, хто принципово не хоче, або в силу, ну, скажімо, невисоких інтелектуальних здібностей, і ми приклади знаємо, не може опанувати українську мову. То це дуже неприваблива частина людей і дуже, ну, скажімо, невтішна роль цієї частини. То їх захищати, їм треба допомогти опанувати. Добре, чому за 20 років незалежності Україна не заговорила на рідній мові? Світлана Васильівна. Да, питання дуже таке широке і це теж не інтелігенція, чи все ж таки це ми маємо за це і відповідати, і дбати за мову, щоб мовою... Інтелігенція також. Чому не заговорила? Ну, питання, я ж кажу, дуже широке. Справа в тому, що людей, які виховувалися, от як цей чоловік, який подзвонив нам, виховувався він в російській культурі. Ви знаєте, тут справа навіть не тільки в освіті, а є таке поняття, як введення в культуру. Тобто маленька дитина входить в якусь культуру, в спілкування. Ну, є інерція, наприклад, да, інерція російськомовного національної ідеї, яка б і Схід, і Захід поєднала, вона в принципі є. Але політики перед кожними виборами роз'єднують, вони не шукають шляхів поєднати нації. Я закінчу свою думку. І в нас є окреме свято соборності. Закінчу думку про введення в культуру. І ви розумієте, якою мовою людина вводиться в культуру, знайомиться із музикою, із образотворчим мистецтвом, з літературою, з цим світлим, хорошим, чистим і красивим, тим, що робить її людиною, Homo sapiens, так? От та мова для неї, розумієте, найближча і найдорожча. Да, ми зробили певні кроки, коли утверджувалась українська держава, переводили освіту. Цей чоловік говорить, що чому закрили тоді російськомовні класи? Тому що кількість класів і шкіл була відведена до того кількісного показника національного. У нас 78% українців. Ну, зробимо нашу розмову більш жвавою. Дозвольте додати два слова. Звичайно. Називайте себе. Антоніна Царук, член спілки письменників України. Я хочу якраз підтримати мову про культурне середовище. Я із тих людей, які подумали про те, що треба створювати це культурне середовище з маличку. Я автор 6 книг для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. І ви знаєте, на які кошти випускаються ці книги? На зекономлені із сімейного бюджету. Тому що наша влада не виділяє коштів на те, щоб розвивати маленьких українців. Я не володію зараз інформацією, чи достатньо у нас книжок для дітей молодшого шкільного віку. Ген, в тебе ж діти саме такого віку. І на зорі незалежності. Є українські книжки для дітей сьогодні? Ну, а як же? Є. Багато українською мовою повинних дуже. Мені доводилося бути у дитячих садочках. Для дитячого садка завжди була проблема україномовних видань. Я пам'ятаю, як ми підтримали той букварик, який вийшов буквально 3-4 роки. Для дитячого садка це завжди було проблемою. Тому я дуже вдячний, що ви це робите. Ольга Єрушкіна працювала, одна із авторів цього віконця. Так, віконця ми тоді випустили, так. Бо дійсно катастрофа. У мене читає син Незнайко, русскую книгу, в українському переводі. Тобі ж переводяться і класики, і дитяча література. Давайте послухаємо одну, отут цікаву цитату, як на мене, а сказав, це будуть слова Андрія Кокотюхи, українського письменника. Ну, як на мене, то дуже відомо. Давайте послухаємо, дуже цікаво сказала людина. Український письменник цінний сьогодні громадянською позицією, а не мовою, якою він цю позицію висловлює. Шанс змінити ситуацію буде лише в одному випадку. Якщо за незнання української мови в Україні людина буде отримувати менше грошей, ніж носій української. Просто треба читати більше свого, дивитися, слухати і вимагати більшого. Візьму на себе сміливість сказати, ті, хто нині опозиція, колись були реальною владою і нічого не зробили для культури, провалили гуманітарну політику, в тому числі не забезпечили залізний захист державної мови в державі та її активне функціонування, застосування і розвиток. –
Нині опозиція колись була реальною владою, і, вибачте, ніхрена не зробили для культури. Ось тому, можливо, ми не говоримо українською, і у нас сьогодні є така проблема. На самом деле процес идет. Сравнить з 95-м годом ситуацію язику вообще невозможно. Це цілий комплекс проблем. Та ні, знаєте, коли кажуть слово «цілий комплекс» чи фразу, це значить нічого. Давай по-другому. Там, де з'являється одна людина, так звана російськомовна, там з'являється проблема. Чого проблеми нема в Німеччині, в Ізраїлі, в Америці? Куди вона, цей росіянин їде, там він рот на замок і вчить ту мову. До нас він приїжджає, цей ординець. У його в голові забитий цей ординець. Він тут починає свої права. Давай ми так скажемо. Оце вся проблема. Вони нас не вважають за рівними. Все. Толя Петрович, іншим, я перефразую питання чи фразу. Великоімперські шовіністичні настроєння ще живі серед російськомовних? Ви знаєте, ви їх розбурхали цим законом. За 21 рік незалежності... Ви з'явилися, з'явилася проблема. Давайте послухаємо пана Юрченка. Ну, правильно. Ви з'явилися, з'явилася російськомовна проблема. Не було б, був би тут сидів Іван Петренко. Як на мене, це найтолерантніша людина російськомовна, яку я знаю в Кіровограді. Я ж не говорю, що він поганий. Ні, це нормальна людина. А якщо приїжджає з поїзда, сходить, ну ви в Фейсбук зайдіть, що там пишуть за нас, за українців? Ні, це трохи ви інший край направляєте. Преувеличуєте. Давайте слово. Я не вижу какого-то противостояния между русскоязычными и украиноязычными. Так що ви хочете? Подождите секунду. Вот Антонина Царук, один из руководителей літературної студії «Чайка». Если вы не ушли только оттуда после ухода Петра Петровича. Вот. Ведь там поэты, пишущие и по-русски, и по-украински. Им что, плохо друг с другом? Так це вас треба спитати. Їм погано чи ні? Ну подождите, давайте я закончу. Вот. Обласная организация Конгресса литераторов Украины. Это четвертый наш альманах. Нас примерно поровну русскоязычных и украиноязычных. Альманах наш двуязычный. Каждый пишет на том языке, который ему роднее. Это что, плохо? Нам комфортно друг с другом. Понимаете, в чем дело? Про це не йдеться. Розвивайте письменницький стиль, розвивайте художній український. Андрій Петрович, за альманах я обов'язково зараз згадаю, тільки послухаємо нашого глядача. Алло? Здравствуйте. Добрий вечір. Я чоловік совершенно русскоязычный. Ну, по жизни так вийшло. Хоча мама із української сім'ї, папа русский з Харкова. Українки по паспорту, но русский в принципе. Знаете, первое, что меня волнует, чтобы наша кировоградская власть не подумала даже принимать второй язык. Просто у нас деньги и так есть куда девать. Это первое. То она не хочет российскую. Так. Ничего не хочу. Я хочу, но мы и так ее дамо, эту российскую мову. У нас она и так есть. Вона в великому такому масштабі, розумієте, мені, що не російський, що не український, в принципі, нема різниці. Вопрос в тому, що не хочеться тратити лишні гроші на вот эти всі перетрубати, це раз. І второе, не настільки загноблен русский язык, щоб його вот так защищати. Очень большой такой, знаете, пласт, во-первых, культура, во-вторых, телевидение и интернет. Все на русском. Наши дети, в принципе, мне 45 лет и у меня двое детей, они имеют такое давление русским языком, а я хочу, чтобы они знали два языка, как минимум два языка. Угу. Потом дальше английский, немецкий и дальше кому как попадет. Ну хотя бы русский и украинский пускай знает каждый. Дякую вам. Така ситуація складається, що фактично за цією політичною завісою, я би так це назвав, ми ані російську вже не вивчаємо, ані українську добре, і вперед вона нікуди не йде. Я так розумію? Ні, політика державна повинна бути однозначна. Державна мова, як і прописано в Конституції, бо цей закон він вже порушує норми конституційні. Це взагалі неприпустимо у державі цивілізованій, розумієте? Навіть про це річ. Мова повинна бути державна одна. Але, наприклад, в тій же Конституції тільки російська виділена в статті, що підтримується російська та інші. А в самому законі 18 мов прописані, ті, які на території України, на деяких територіях, ними володіють від 10%. Тому це однозначно, бо розумієте, федералізація, отакі тонкі матерії, як питання мови,
Питання територіальної цілісності, питання віри. Світлана Леонідівна, я коли на вас дивлюсь, отак. Ви дуже гарно говорите, тому що це ваша професія. Це навіть важливіше, ніж мені гарно говорити, тому що ви, ну, по-перше, ви професор. Ні, я ж хочу. Ситуація, знаєте, яка? Підвести. Я от на вас дивлюсь, мова, і я згадую той одна. Плакат періоду 41-45 років. Знаєте, родина Мадзе. Ніхто не забороняє розвиток. А що ти, зробив для перемоги? Ви маєте на увазі для перемоги чого? Щоб, коли я говорю ти, я маю на увазі інтелігенція, національно свідома інтелігенція, яка пише і говорить українською, розумієте? Тому що з ваших вуст зараз лунають фрази, які більше притаманні, ну, політикам різного штибу. Дивненьким таким, я, більшим. Наприклад, мене багато цікаво. Хто закликав там в політику, але я люблю свою роботу. І все-таки я за те, щоб наша країна була країною професіоналів, в тому числі і в Верховній Раді повинні бути професіонали. А як робити так, щоб ми з вами, ні, ми з вами то і так робити, по-перше, щоб усі молоді люди говорили українською? Прописати закони, які не суперечать Конституції і не суперечать тій же Європейській хартії мов, де йшлося про мови, не про російську, яка на другому місці в Україні після української за кількістю мовців. А там йшлося про мови, якими кілька тисяч, кілька сот людей володіють, щоб зберегти оці міноритарні мови. А в наші політики вони просто використовували цю хартію. Давайте питання... молодим дамо слово, а потім чекайте, телефонний дзвінок. Дайте мені одну фразу сказати. З одного боку. Мовне питання за опитуваннями, знову ж таки, різних центрів соціологічних на 31-му місці. Це означає, нема в нас в країні мовної проблеми. Але з іншого погляду, не можна на поталу віддавати державну мову, тобто порушувати отак Конституцію. Прозвучала думка, що закон він якби не дає не плюсів, не дає не мінусів. Якби є інша думка, мінуси тільки. Що він дає тільки мінуси. На мою думку, цей закон, якщо по своїй суті, він якби не про що. А чому? Ви його читали особисто? Да. Дуже просто поясню, чому. Якби деяким людям, да, будемо говорити, складно спілкуватися в органах державної влади, чи органах місцевого самоврядування, українською мовою листуватися. Дуже просто, друзі, закон України про звернення громадян. Можна звертатись на будь-якій мові. Будь-якою мовою. І вам нададуть відповідь на тій мові, на якій ви звернулися. Знаєте, ми зрозуміли, що це абсолютно політичне рішення, політичну основу воно має під собою, ну, цей закон, так? Мене цікавить, ви ж то вийдете зараз із студії і будете спілкуватися якою мовою? Хто російською, хто сурдоком, російською. Хто українською. Як ми будемо спілкуватись російською? А як думаєте, чому? Ну, чому? Мабуть, середовище оточення. Психологічне очікування. Розумієте, людина не повинна витрачати свої сили, енергетику на те, щоб постійно бути в конфронтації. Розумієте, зайшла в маршрутку, зайшла в магазин, говорить іншою мовою, це вже певна конфронтація. Чому нормальна, звичайна людина, якій треба якісь зусилля на інше, витрачати на це свою енергію? У нас не створен простір україномовний. Хто це має робити? І як він має створюватись цей простір? Це залишиться, мабуть, риторичним питанням. І державної влади. Інтелігенція завжди в опозиції. Розумієте? Телефонний дзвінок, давайте. Для хахла. Ми вирощуємо. Говоріть, ми слухаємо вас. У мене одна тезя. Громадянин України ідентифікується як громадянин України мовою. І культурою. Угу. Якщо нема мови, нема культури. Нема культури, нема нації, нема держави. Все. Все просто. І ще одне, просто. Мало знати українську мову. Треба нею користуватись. Цілком справедливо. Які коментарі? Ну, якщо можна, ідентифікації питання. Я дуже коротко опишу історію. Київ, здавалося б, столиця, яка мала б зразок створення україномовного середовища, в тому числі в сфері освіти, цей зразок не дає. І я не так давно їхав з Чернівців у поїзді, зустрів випускників київських шкіл, які говорять, що в нас школа типу українська, але все одно все по-русски. Я їм тоді сказав, що от така ситуація. Я маю можливість бувати іноді за кордоном, і з Німеччини поїхав в Брюссель на екскурсію. Я був абсолютно нецікавий для моїх сусідів, а екскурсія російськомовна, бо я німецькою не розумію, змушений був взяти, україномовної не було. Тільки тоді, коли мені зателефонувала моя донька, з якою я 3 хвилини поговорив українською мовою, я став цікавим для всіх в цьому автобусі, для всіх російськомовних.
Зразу ж екскурсовод, там гід із Москви, почав розказувати, як тільки українці отого хлопчика, після чого в Брюсселі в вишиванку одягли. Зразу знайшлись земляки, зразу якась дівчина. Але чому така ситуація там, а не тут, в маршрутці? Всюди. Про що Світлана каже. В світі ми будемо цікаві тільки тоді, якщо ми будемо неповноцінними росіянами. Так вони мають зрозуміти, оцей хлопчина має бути зрозумів, що не до росіянином він нікому не буде цікавий в світі. Імітувати себе. Давай, мені кажуть, у нас є дуже цікавий телефонний дзвінок з Вільшанки, якщо я не помиляюсь. Давайте послухаємо. До нас мало з районів. Я, вибачте, не з Вільшанки, я з Кіровограда. Я хотіла вам, так думаю, виночування ще тиждень назад. Невеличка сільська рада Вільшанського району, як другу регіональну, обрала болгарську мову. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, чи є майбутнє цієї регіональної мови, майбутнє у цієї мови, цієї сільської громади? Що, як от сільський мешканець цього села зможе потім реалізуватися, як, наприклад, напише документ, що він буде далі з ним робити, як там... Дякую вам за запитання. Геннадій, давайте я хочу, щоб колега відповів. Це люди бавляться, мається на увазі депутати? Я був в Вашевському районі в двох або трьох селах, які зберігали болгарський язик, які болгари, нині живучі в Болгарії, не розуміють вже. Такой древний, видоизменился язык. И я помню, там 5 лет назад они спокойно, факультативно изучали болгарский язык. Там, и в самой Ольшанке, в этих селах, там, проводили. Там все коллективы. Майбутнє є у цього рішення цієї сільради чи ради? Не думаю. А еще я был когда-то в Знаменке, года 3, по-моему, назад, целый день там провел на сессии. Была такая сессия там скандальная городского совета. Я за весь день не услышал ни одного слова по-русски, ни одного русскоязычного. А Знаменка у нас? Знаменка приняла. И потом этот город принимает. Але давайте до честі згадаємо. Ну, это нелепо. И Новомиргород, Новомиргород, здається, так? Де ухвалили рішення не брати до уваги. Сказати, тому що Новомиргород – це моє рідне місто, в якому я народилася, виросла, школу закінчила. Ні, не я підказала. Дима. І мені дуже приємно було. Цього року в Новомиргороді на День міста мені присвоїли звання «Твоє місто гордиться тобою». А я подзвонила, коли прочитала про це повідомлення, що вони прийняли таке рішення, подзвонила міського голові і сказала, що я горжуся своїм містом. І хочу зараз сказати, шановні, це дуже здорово, що в нас знаходиться консенсус. Ви подивіться, сесія міської ради, де були присутні і регіонали, і комуністи, і опозиція, і свобода, по-моєму, чи ще там якісь політичні сили. Дуже гарна одноголосно прийняли це рішення. Я питаю міського голови, як вам це вдалося? А він каже, я поставив питання, чи є у нас у місті утиски? Нема. Це важливо для наших городян? Неважливо. І він каже, що ті люди, які ближче... Людина дзвонить з мобільного, давайте послухаємо, вибачайте, що перебуваю. Буквально два слова, ближче до людей, ті мають совісті більше. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий. Я дуже рада сьогодні чути багато людей, які говорять грамотно і красиво українською мовою. Я хочу сказати, що я не українка і не росіянка. Я в школі не вивчала українську, я в університеті не вивчала українську. У вас така вимова гарна? Я вчилася в Дніпропетровську, потім в Харкові, а потім у Москві. Коли я приїхала на Україну і їхала в поїзді, то перше, що я почула українською, я не розуміла, я лише відчувала мелодику. Але зараз я відчуваю, що я дійсно жінка, яка розмовляє українською, яка любить цей народ і любить цю країну. Тому питання мови – це лише питання емоційне, розумове, інтелектуальне. Якщо у вас є любов до людей, з якими ви живете поряд, якщо у вас є бажання виростити дітей, які люблять цю країну і не поїдуть в Америку або в ту ж Польщу, то я думаю, що питання мови – це лише питання любові до країни і до людей, які серед яких живе. Немає часу, дякую вам. Немає часу тут сперечатись. Але мова і державотворча. Знаєте, якщо любиш країну, а не тільки сало, то, наскільки, я думаю, я правильно зрозумів. Ну, понимаете, Геннадий, ты послушайте, да, я русскоязычный бандеровец, на самом деле. Ну, я патриот Украины, я на Гаверлу поднимался несколько раз, в отличие от большинства, может быть, патриотов. Я в революции участвовал, все. Я горжусь Украиной, я люблю Украину. Ну, я родился вообще в Германии, и только в русскоязычной среде. Я владею украинским, но я не так...
точно можу влучно донести свою думку Анатолій, до загалу. Те ж саме? Така сама думка буде ваша? В принципі, да. Дімочка, у мене те, що... Просто, ну, давайте зупинимося, знаєте, на тому, у нас залишається 30 секунд. Я хочу сказати одне, що у нас тут, на жаль, не вийшло так, що у нас тут антагоністи прямо, знаєте, ну, російськомовні, українськомовні. Виходить так, зважаючи на вашу і вашу присутність, я роблю наступний висновок. Політиків, що, нема, ну, нема антагонізму. Ну, епоха людей ми така, знаєте. От, ну, я не сказав. Наші діти, тобто ваші діти, абсолютно вільно, абсолютно чисто, а можливо в маршрутці будуть спілкуватися українською мовою. Ми не відповіли сьогодні на найголовніше питання нашого ефіру. Що інтелігенція має робити? Те, що тут пролунала думка, що має працювати разом із державними органами. Професіонал на своєму місці виконує свої обов'язки і володіє державною мовою. Ну, при цьому він може вдома, де завгодно, з друзями, іншими мовами, ніхто нікому не забороняє. І ті, які функціонують в Україні, і ті, які не функціонують. Чим більше людина знає мов, тим більше вона людина. Анатолій Петрович, що потрібно зробити, щоб більше таких програм ми не робили? Така ситуація існує гіпотетично? Щоб не говорили ми на проблему, ні, ну, вопрос, про проблему двомовності? У мене виникає вопрос. Ми зібрались к чому? Щоб підготувати общественне мнение, що в Кіровограді буде регіональний язик русский. Или наоборот. Ми зібрались для того, щоб, значить, сказати, кіровоградці, ні, давайте... Я не думав, чесно кажучи. Кіровоградці повинні бути законослухняними громадянами і підтримувати, і виконувати Конституцію. На сьогодні Конституція дозволяє державну мову. Вне зависимості від того, на якому язику. Але вам ніхто не забороняє, ми вас прекрасно вислухали, і ви говорили російською мовою, дякую всім, що прийшли, маємо вже виходити з ефіру. Ми працювали в прямому ефірі, як ви побачили, говорили ми про мову у Кіровограді, зокрема. Багато політики. Хочеться дійсно, тут погоджуся із пані Світланою, професором, в тому, що, ну, професіонали, мабуть, мають цим займатися, цим питанням, мовним питанням, маю на увазі. І закони повинні професіонали писати. Начебто і проблеми немає, але вперед чомусь не рухаємось. Хочеться більшої, знаєте, однозначності в тому. От буде єдність, розумієте, в країні. А чи буде єдність в Україні? І так? Буде, я думаю, тоді економіка швидше розвиватися. Отже, про мову ми говорили, це було ток-шоу «Ми» в прямому ефірі. Хай щастить, побачимось.